А на Тернопільщині обрали найкрасивішу кізочку регіону. В селищі Козова відгуляли фестиваль «Козафест-2017» і провели конкурс «Міс фестивалю». Рогатію влаштували дефіле та охоче позували для селфі з відвідувачами. Під час фестивалю також встановили пам'ятник козі. Організатори хочуть, аби вона стала символом селища, яка приноситиме удачу. Трошки було важко, певно, що важко, бо відкувати і скули, і тіло, і м'язи, і пропорції, додати пластику, воно мусить мати свій об'єм, свою гармонію.